Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую приєднатися в групу, де ми ведемо мову про генератори та електроінструмент. Ви можете задати питання, отримати відповіді у учасників групи, тому що один розум добре, а багато це краще. До вашої уваги традиційний генератор від торгової марки ОК, який зараз продається на ринку в Україні. Звісно, я не міг його оминути, зараз розповім, чому я не міг його оминути. Вони всі зовні схожі, але все познається в деталях. І треба дивитися на деталі, що вони собою уявляють. Звісно, він схожий і по вазі, і по характеристикам на генератор Forte, традиційний, який довгий час постачається на ринок. Але є деякі відмінності, про які зараз я відповім. Торгова марка ОК, вона постачає генератори для Швейцарії. І тому у них є відмінність, що на коробці не кругом написано, і там реально вони дають 5 років гарантії. І це написано. На жаль, тут є відмінність, що вони постачаються ось такими розетками для швейцарських вилок, але це досить швидко замінюється. Беруться або вилки швейцарські, або вилки наші, які не мають цього штирка, або міняється оця вже розетка. Але звісно, це невеличкий, але недолік. Тепер давайте почнемо з переваг. Зовнішній вигляд. Ось він в такому каркасі. Деякі генератори в цих каркасах, їх незручно брати збоку. Чомусь вони, ці труби, йдуть дуже низько, їх незручно переносити. Тут же його досить зручно переносити, це зовнішньо. Звісно, якщо ви поставили генератор, його треба заносити на ніч, закатувати до себе в приміщення, то вам допоможуть ось такі коліщата йдуть в комплекті і ручки. Особливо, якщо це жінка, якій тяжко щось занести. Взяла за ручки і закотила. Як на мене, коліщата, вроді би казалось, це єрунда, але воно дуже допомагає при деяких нюансах. Слідуюче, на що хочу звернути, є дві кнопки. Включення двигуна кнопка і включення альтернатора. Деякі фірми економлять на виключенні альтернатора, а це приводить до некоректної, як на мене, це краще є ця кнопка альтернатора, яка відповідає за включення напруги, чим її немає. Більш коректно відбувається запуск і більш ощадливо ми відносимося до альтернатора. Це раз. Слідуючий момент. Ми бачимо, що тут є вольтаж на 12 вольт. 8,3 ампера. Ми можемо одночасно, тут стоїть окрема обмотка на 12 вольтова, що ми можемо, наскільки вистачить нашої потужності двигуна, заряджати напряму акумулятори. Величезний плюс. Є лампочка, яка слідкує за рівнем масла. Якщо це така лампочка є, значить там є і датчик, який не дозволить генератору запуститися без масла, а якщо буде низький рівень масла, він зупинить цей генератор. Слідуюче, якщо ви бачите, є вольтметр. Вольтметр зроблений надійно в ось такій залізній кожухі. Чому залізний кожух? Тому що, бачите, в принципі, під ним пластик. Оцей пластик, коли його тягають акумулятор туди-сюди, він досить швидко розбивається. Тому молодці, що вони захистили генератор і зробили пластиком. Що головне, цей генератор, там обмотка альтернатора мідь. Ми його розібрали, пошкрябали, і там дійсно не обміднені алюмінієві провода, а настояща мідь. Крім того, тут є система стабілізації генератора, так називаємо АВР. Вона працює при переходах, при зміні навантаження, вона якось нівелює, щоб вольтаж і частота була однакова. Вольтаж 230 вольт, частота 50 Гц. Ми це перевіримо, коли будемо його тестувати. Я спробую його тестувати, щоб він відповідав заявленій потужності, як мінімальній, так і піковій.
Ми його ще потестуємо. Немає в мене претензій до цієї частини. Тепер бак. Величезний бак на 15 літрів. Традиційна є сіточка, традиційна є мітка. Мітка, бачите, аж зверху. Сюди влазить 15 літрів, тому вистачить на, як мінімум, якщо з максимальною потужністю, це має вистачити, ну, якщо там 1,5 літра за годину, це ну, на довгий час, годин на 8-9 має вистачити. Слідуючи, є показник рівня палива, щоб ви бачили, скільки у вас палива залишається. Звісно, хоч тут і може він працювати і 10 годин на якомусь мінімальному режимі, але я рекомендую, в зв'язку з тим, що тут повітряне охолодження, тут немає охолодження водяного, щоб він працював не більше 4-5 годин. Це відноситься до всіх генераторів, у яких повітряне охолодження. Так що враховуйте це таке питання. Швейцарці зекономили, а може не зекономили, оця вся панель в деяких генераторах у них металева. Вони зробили тут максимально, полегшили його. Вага у нього 43 кг. Як на мене, це середня вага такого типу генератора. Бо є генератори такого типу, які важать і 33 кг, є генератори, які важать і 48 кг. Це приблизно для такої потужності середня вага. І як на мене, вона відповідає тим характеристикам і потужності. Ну це ми подивимося. Так, дивимося з цієї сторони. Тут у нас вихлопна труба закрита. Ця площадка легко знімається. Ви можете подивитися, тут є вихлопна труба, тут дуже легко поціпити хомут. Ще хотів звернути на таку увагу, що в принципі традиційні генератори, якщо у вас нема необхідності запитувати котел, запитувати там, наприклад, Starlink, якусь делікатну електроніку, краще купляйте традиційні, вони більш надійні, у них нема теоретично чому ламатися. Так, давайте дивимося з цієї сторони. З цієї сторони у нас стартер, ручний стартер, елементарний, простий. Чому мені подобається відкритий стартер? В деяких отакі стартера, вони масово продаються кругом на ринку. Стартер треба обов'язково, коли ви його опускаєте, дуже повільно тягнути, але не завжди це виходить. Він виходить, перекручується, перетягується, клинить. Я би рекомендую мати запасний оцей, він там коштував колись там 300-400 гривень, просто запасні стартера в комплекті, відкрутив 3 болти, замінив стартер і апарат знову працює. Так, традиційно кранік перекриття, як і кругом у всіх, тут немає ніяких претензій. Традиційно на закрутці фільтр, як на мене, промокашка, також традиційний. Зараз ми його спробуємо знову. Бачите, як вони зробили? Що його, як на мене, досить тяжко знімати. Традиційна промокашка, як і у всіх практично двигунів, які працюють в нормальних домашніх умовах. Понятно, якщо для будівництва, якщо дуже пилу, цю промокашку можна теоретично змастити в маслі, викрутити і вставити назад, буде краще він вибирати сміття. Але для наших умов, як ми зараз використовуємо ці генератори, їх вистачить на досить великий термін роботи. Закрутка, тут бачите, входить в метал, тут ніяких саморізів, немає у мене претензій. Дьоргати, ви бачите, тобто не так як в форте, тут досить зручно, тут нічого не мішає вам шморгати стартер. Так, заслонка так само схована. Коли ми заводимо, вона має бути повернута вліво, вона має бути закрита, а коли прогрівається двигун, ми її повертаємо вправо і він більш стабільно працює. Пам'ятайте, що перед тим, як дати навантаження, треба, хай він попрацює хоча б 5 хвилин. Не можна відразу давати навантаження. Слідуюче, карбюратор. Доступ до свічки. Нормальний доступ до свічки, її видно.
я впевнений, що її можна час від часу свічки треба або міняти, або чистити. Це глушник, який закритий. Тут кріплення, виходить, для коліщат, які ставляться. Тут кріплення, ось такі резинові ножки, щоб зменшити вібрацію. Немає в мене тут ніяких претензій. Ну, ось, от подивимося його ще зовнішньо, так, полюбуємося. Як на мене, простий, теоретично і практично я впевнений, що надійний. Так, датчик масла бачимо. Заливна горловина. І, звісно, є зливна горловина. Зливна горловина я ніколи не користуюсь шприцом, витягую масло вже з заливної горловини. Це набагато простіше. Та й заливаю так само шприцом, бо тут, на жаль, вона заливна горловина досить, бачите, глибоко стоїть. То я впевнений, що для цього генератора вам треба купити той шприц, але той шприц коштує копійки. Постачальник дає гарантію на цей генератор 1 рік або 500 мотогодин. Ну, скажімо так, середнячок за невеликі гроші. Якщо вам не треба заживлювати різну складну електроніку, то це саме те рішення, яке вам треба. Звісно, я його завтра протестую, навіть синусоїду спробую подивитися, яку він дає. Ну і викладу також це окремим відео. Обращаюсь к россиянам. Если вы еще до сих пор на моем канале, пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам нету места в цивілізованому мірі. Слава Україні! Ми переможемо, ми виженемо цю нечисть з нашої країни.